222-й день в Канаді, 21.01.24. Сьогодні неділя в мене класно. В мене завжди класні дні, які б вони не були. Неділя в мене почалась з 11 ранку. Я сьогодні до церкви не поїхав, проспав, бо вчора пішов десь в 2 спати. Знов затягнуло і думаю, сьогодні не йду. Пропустив, думав потім поїхати на каву, але і то передумав. Поробив тут в хаті деякі речі, випив кави з піцею. Піца залишилась. Треба мені на другий раз на вечірку брати якісь пакети. Треба буде мені в Костку набрати пакетиків собі. І як піца залишається, щоб кожен мав собі взяти додому. Бо, ну що це таке? Піца залишається, а не було що людям взяти. Але там що, пів піци, то таке. З піцею поїв, посиділи. Андрюха до мене подзвонив, тамада, каже, що там, де ти є? В церкві тебе не було, якось це, дивно. Бо Анастасія підходила до нього, каже, тут приїхали новоприбулі, є ньюкамерси, хлопці, яким треба допомога, там цей. І каже, треба Роману дати познайомити з Романом. Тож треба. Я в церкву приходжу, іменно йду в церкву без ніяких там намірів, а тут мене рекомендують, що я можу допомогти з роботою чи ще з чимось. Ну, я стараюся допомогти, як є можливість, само собою. І для цього ці вечірки. Люди незнайомі знайомляться і от обмінюються телефонами. Якщо я не маю, то може хтось інший має. Якщо треба буде їх додати в групу хлопців, що це, що там і як. Тим більше вчора була новоприбула дівчина, 3 дні тільки тут, вже сьогодні четвертий, то ж теж трохи відпочила. А її старожили, дякували, бо ну, цілий час вдома сидіти, воно вже і проїдається. Хочеться чуть-чуть розвіятися, якогось такого легкого прийти, відпочити. І отак я поговорили ми з ним, потім подзвонила до мене Катя. Каже, що там робиш сьогодні? Чи не хочеш приїхати в гості? Вони собі вирішили сьогодні, ну, запросити в гості мене, там Аня з Олексієм. Думаю, ну, багато запрошуваних, маленька квартирка, але нормально. Ще мав Вася бути. І я кажу, я сьогодні вільний, неділя, можна. І вони якраз суші хотіли. Я думаю, суші давно не їв. Суші я в Канаді зовсім ні разу ще не їв. А вони полюбляють суші. Давай, беріть на мене, скинемося, само собою. Я такий думаю, а я буду не сам. Можна чи мені бути не самому? І та ясно, що та можна. І я ще запропонував Наді. Збирались ми на 6-ту годину, на 6-ту вечора. Тож я ще поїхав на секонд. Ну, Надя погодилась, каже, та, поїдемо. А чого ж ні, вона любить настільні ігри. Ще в Україні грала. Тож треба, я в Україні жив і не знав, що таке буває. Я знав про монополію, але що такі класні ігри бувають, я не знав. Думаю, є ще час, їду я на секунд. На секунд, а буду їхати назад, заберу Надю і вона цей. І поїдемо до них. Бо то я тут живу, секунд тут, Надя тут. Куди ми їдемо наверх? Треба було трошечки покататись. Сів в машину і поїхав. Взяв прання, але так і не закинув прання. Воно в мене стоїть на роботі. Завтра закину. Буду на роботі, завтра поперу. Отаке от. Поперу, от не знаю, чи то брати ці шмотки, побачимо. І так і було. Заїхав я на секунд. Сьогодні вже трошечки покажу. Вчора я набрав на 17,55. Знайшов чек сьогодні. А сьогодні на 20,25. І сьогодні я заїхав на півгодинки. Вже не вивозили нових корзин, бо вони там до півп'ятої вивозять. Я десь якраз півп'ятої приїхав. Думаю, заїду, гляну, бо до шостої ще є час. Минулого разу я ще купив, шкода не показував, купив отакий от респіратор. Новий респіратор. Зовсім ніхто його не користовував, ні грама пилюки. У мене був подібний в Україні, звісно, у мене був фірмовий. Хороший. Та й цей, вони дорогі, оці респіратори. Отакий респіратор треба мати. Це я вже взяв його ще вчора. Я багато чого понабирав. От зараз діти до мене приходять, взяв крокси. Отакі от маленькі дітям, бо нема в мене дитячих тапків. І навіть гостьових тапків в мене небагато. Були отакі, взяв ще отакі гостьові тапочки. Отакі от. Були там йо-йо, взяв таку от,
карабінчик і це на пляшку одівати. Дрібниці. Я. Це вчора я ще взяв. Сьогодні. Так, вчора я був. А сьогодні я зайшов, дивлюсь так, настільна гра. Раз. Класна. Оце класна гра. Маленька, і вона мені сподобалась. Є до неї, звісно, інструкція. От всі карти, які там є. І інструкція. Плюс. Плюс отакі от карти маленькі. І на картах є слова. І з них треба складати слова. Типу скрабл, але така от карточна. Dare, і до неї додаєш, ну, звісно, треба читати, плюс якісь ще круглі фішки є. Круглі фішки є, то треба буде розібратися. Інструкція почитаю. І була ще отака от. Лінки, але я її продам. Це, може, тут намальовано. Отут ось такі от карточки. І читаєш, задаєш запитання, і там є відповідь. Мусить відповідати. Це складніше. Це треба вже знати англійську і знати історію, і це заскладна гра. Взяв дитячий пістолетик. Це, звісно, не Nerf, але він маленький, на маленьку руку. От яка в мене рука, який це малесенький. І дітям буде нормально. Він на 4 пульки, там вони перестрілки робили. Нехай буде. Зразу за дітей. Класний дартс. Мені сподобався тим, що він дуже м'ясенькі м'ячики має. І вони от кидаєш просто, вони ліпляться до цього, є три м'ячика. І всередині там є така собі надувна подушка, щоб він тримав форму. Був м'який, і воно вішається куди-небудь. Оце буде на вечірки. Саме основне... Ох, кілька карт впало. Саме основне, що я сьогодні знайшов, це ковдра. Я хотів ковдру м'ягесеньку, таку якби пір'яну. І я дивлюсь, оця, вона зразу мені приємна, видно, що не збита, не попрана, величезна, на моє ліжко ідеально. І я думав, що це ковдра, на неї ще треба буде підодіяльник. А це, виявляється, тільки що роздивився. Дивлюсь, замочок є. Ковдра всередині, дуже класна. Ковдра на зиму просто ідеально. Ну, вона більше не потрібна. Я ще оцей коцик маю, але я ним не користуюсь. Пахне, попрана. Отаке, от взявши цю ковдру, тому так мені заважило, вона важка, але м'ягесенька, дуже така, приємна до цього, до тіла. Після секу, де заїхав, забрали ми Надю, вона суші не любить, тож купила собі кебаба, і ми поїхали. Приїхали ми якраз по 6, зразу приїхали Аня з Олексієм, і що, і ми зібрались. Гарно повечеряли, я суші наївся за двоїх. Поїли, посиділи і взялись грати Саботера. Дуже класна гра. Ми зіграли. Три партії. Це три гри. Одна партія – це три гри, щоб визначити переможця. Перемогла Саша. Саша, Катя і Аня перемогли. Отак. Супер. Пограли, молодці. Потім ми взялись грати гру. Я забув, як вона називається. Пишуть табличку, і ти задаєш питання наводящі і вгадуєш, хто ти є. Я вгадав. Тяжко було, але вгадав, прикольно. Я був Нутелла. І головне стояв на столі, і довго не міг згадати, що це. Були і смішні запитання, так що так. Посиділи, пограли і поїхали додому. В Наді машина поламалась. Ну, жорстко поламалась мотор. Мотор треба міняти. І вона без машини, а завтра їй на навчання, на роботу, потім на навчання. І віддав свою машину, нехай буде. Якраз поки ми їхали, кажу, сідай за руль. Ну, якщо щось не буде знати, що там в тій машині цікаво, а там всі вони одинакові. І поїздила, зараз завезла мене додому, поїхала. Завтра буде, поїде на роботу собі. Бо я і так пішки йду на роботу, мені машина стоїть на роботі цілий тиждень, мені не потрібно. Най собі їздить, поки не зробить мотор. От і все. І все, йду. Блін, я не знаю, це вже треба мені виділити якийсь один день, оце все поприбирати, бо ціла купа всього. Ціла купа всього, візьму, поприбираю і це, ну не сьогодні. Сьогодні я все скину на купу, от позаду мене, отут буде стояти ковдри, дві ковдри, треба з ковдрами щось робити. Оцю стару, напевно, що треба буде вже утилізувати. Вона тяжка і неприємна і це. Стара, це мені хости віддали
цю ковдру, дуже стара, така савдеповська виглядає, з вати, можна сказати. Отак, йду чистити зуби. Нема часу мені навіть відписати повідомлення, хочу відписати цьому хлопцю з Німеччини, але там треба то теж нормально відписати, то не є так, привіт, пока. Може навіть подзвоню завтра, буду бачити на роботі. Я завтра один, Сема завтра не буде. Сем сьогодні працював. Буду завтра я один, але що там, роботи багато не буде, не страшно. Треба позакінчувати ці всі дрібні питання. Все, гарного робочого тижня, легкого робочого тижня і спокійного.